Розвиваюча м'яка іграшка, підвіска. Є тримач, можна чіпати іграшку на ліжечку, візочок. Є тактильні гризунці. Можна чухати, ясно, коли прорізуються зубки. Вушка шелестять. Є бусинки рухливі. Різні кольори, кольорові і чорнобілі. Шелестить. Брязкальце, яке крутиться. Є безпечне дзеркальце для малюків, мають подряпини. Стан іграшки хороший. Є хвостик, за який можна тягнути.